Кременчук отримав сонячні панелі від німецьких партнерів, що стало черговим кроком до енергонезалежності міста. Такий вантаж – результат тісної співпраці міської влади з іноземними організаціями. Дякуємо нашим партнерам «Фрайхайм Демократі», організації благодійні і компанії «Вебасто» за надані сонячні панелі. Особлива подяка депутатці міської ради Валерії Волковій за активне сприяння у доставці вантажу та загалом підтримку цього проєкту. Хочу подякувати організації україно-німецької «Фрайхайм Демократі» за їх допомогу. Сподіваємося на наступну допомогу. Бажаємо плідної співпраці. Кременчуцька громада щиро вдячна за таку допомогу Асоціації благодійної та гуманітарної допомоги Україні «Фрайхайм Демократі», яку очолює Мартін Есер, а також компанії «Вебасто Roof & Components» та пану Бенні Бергеру. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.